На судове засідання блогер Житомирщини Артур Суроченко не з'явився вчетверте. Його адвокат відсутність на засіданні підзахисно пояснив Суспільному так. Суроченко повідомив суд, що він продовжує хворіти на форму туберкульозу. І знаходиться в спеціальному медичному закладі. А скільки часу він вже там перебуває? Я не можу сказати. Довідка датована 5 лютого 2020 року. Тобто він поновлює ці свої довідки, виходить, чи як? Ні, він був у тому закладі, а зараз він що? Це все, що я знаю, я більше нічого не знаю. Не пропустив жодного слухання цієї справи голова громадської організації «Ветеранське братерство» Микола Зозуля. Цю справу треба довести до кінця, і цікаво, чим закінчиться, і яке рішення винесе суд. Вже є потерпівший, який з'являється, він не з'являється. Говорить, що його туберкульоз, це смішно, він стріми веде. Відтягує час, може шукає якісь моменти, якби рішити якось це питання, скажімо так, фінансовою стороною, чи як. У мене особисто вже з'явились такі запитання до прокурора, чого його примусово не привезуть. Прокурор у справі відмовився від коментарів на камеру. Активісти хочуть справедливого рішення. Ми приходимо, щоб подивитися, як буде розвиватися закон. У нас зараз питання таке. Суроченко саботує. Дождайте всі коментарі. Що, ви можете через ви зараз поспішаєте? Адвокат підозрюваного пояснює, що причини примусового притягнення до зали суду немає. А скільки разів він має ще не з'явитися, аби примусово його притягнули до суду? А яка причина для примусової? Відстежує справу побиття й керівник штабу Національний корпус в області Єгор Денісов. Ми думаємо, що Артур, скоріш за все, просто уникає правосуддя і не хоче, щоб його згідно чинного законодавства все-таки покарали. Або довели його невинність. Про його діяльність взагалі говорять соцмережі і його активна публічна з'ява на ютуб-каналах. Тобто це чому, знову ж таки, прокурор не зважає на ці факти, чи, можливо, він не знає, або він просто не хоче знати на це. Один з перших, хто надав розголос у соціальних мережах факту побиття ветерана – Віктор Бурлик. Я вважаю, що він не приїде, що справа пустили на тормоза, як то кажуть, попри те, що була прес-конференція обласної поліції, де заступники чітко говорили про те, що це питання їхньої честі, питання їхнього контролю, і вони доведуть справу до логічного закінчення. Ми бачимо, що просто саботується. Тобто Артур приносить довідки, попри те, що його бачать в різних публічних місцях, що він стаціонарно лікується. Судове засідання перенесли на 4 березня. Анастасія Збродова, Андрій Гуманний. Новини на Суспільному. Хмельницький.